Секули гінгурангура. Нітєрна зіва аса, прикум гітєрне мари, чи слинте ніша папи, ка інзиш ресуфларя. Ін ані кумплізне діфо, ін ані хвізне ринду, нема шлихат, виніря, кучеруші паманту. Памантові фербинте, ту гініма апарте, він зіва ча ануне, ніч ми форде мати. Амбіруїд, прескумпа біруїнце, дмзичі уну, зайчі імпамент. Памент, памент, медяк для суферінце, із бурди слави, драгості шикент. Пистим ормітні дієрой, обочі, жани криші слаби, умбочет, куфринтурся обі, дебатрине, диво мами. О, драджі мій, паздусь притіні, дівляться часа принтрі морць, Іван обід, чай дзвоплинг, котінець фост, майтоць.